Друзі, вітаю вас. Дякую, що приєдналися до ЕТРу першого міського. Мене звати Руслан Дроздов. Найближчі 20 хвилин тут інформація дуже цікава і така інформація, яка потрібна батькам. Тож, батьки, будьте уважні. Бо в нашій студії Микола Журавель, приватний нотаріус Одеського міського нотаріального округу. Вітаю вас, пане. Вітаю. І сьогодні ми хочемо з вами поговорити про перетин кордону з дітьми. Наскільки я розумію, завжди щось змінюється, і батьки не завжди готові до того, щоб шукати цю інформацію напередодні того, що треба їхати. Мама їде з дітьми, бо батько їде, бо люди повертаються в Україну. І задля того, щоб бути готовим до всіх моментів, які можуть їх зустріти саме на кордоні, треба заздалегідь до цього підготуватися. А не там приїхали і опа, розвертаємося, шукаємо документи, готуємося і так далі. Тож, скажіть, будь ласка, чи є якісь зміни у перетині кордону з дітьми зараз? Так, дійсно. Ви все вірно сказали. Суспільні відносини, вони є динамічними. Проте правові відносини в сфері перетину кордону до введення воєнного стану в Україні, вони були відносно сталими. Угу. Звісно, введення воєнного стану в Україні, воно внесло свої корективи, оскільки дані правові відносини, вони почали змінюватися доволі швидко, і держава не завжди встигала на них реагувати. Отже, що у нас змінилося? Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації, введення воєнного стану, постало питання, коли не завжди другий з батьків міг дати згоду на виїзд дитини. До цього один з батьків міг вивозити дитину за кордон лише за наявності нотаріальної згоди другого з батьків. Так. Або якщо сторонні особи вивозили дитину за кордон, то на це мала бути згода обох батьків, яка також мала бути нотаріально засвідченою. Ага. Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації дані відносини вони зазнали певних змін. І спочатку це все регулювалося на рівні наказів адміністрації Державної прикордонної служби, але 29 березня 2022 року були вже внесені відповідні зміни до порядку перетину кордону, державного кордону громадянами України, затверджених постановою Кабінету міністрів. Даний нормативний документ, він є основним, який регулює дані відносини. Отже, що у нас змінилося? Значить, після внесення відповідних змін не є необхідною заява нотаріально засвідчена другого з батьків. Тобто один з батьків може вивозити дитину без нотаріально посвідченої заяви другого з батьків. Тобто сам взявся і сам поїхав. Так. Да. Також можуть вивозити дітей, дід, баба, повнолітні, брати, сестри, мачуха, відчим, за наявності згоди одного з батьків, угу, яка засвідчена органами опіки та піклування. І тут немає варіантів, чи мати, чи батько написали нотаріально? Так, абсолютно. Абсолютно, і так, і так абсолютно, равноцінно. Абсолютно, і так, і так. Угу. Єдина є певна специфіка, це якщо вивозить, наприклад, батько дітей, то безпосередньо виїзд батька, якщо його вік від 18 до 60 років, він уже регулюється, виходячи зі специфіки його відношення до військового обов'язку. Ну, звісно. Тобто, якщо він є зобов'язаний, військовозобов'язаним, у нього немає там права на відстрочку, він не заброньований і він не супроводжує дитину-інваліда, то, відповідно, він не може вивезти. Ну, тобто, дитину. Він повинен розуміти, що в нього є шанс виїхати тільки там по військових моментах. Так. Він повинен до цього там бути в ТЦК, відновити свої дані, всі батьки знов таки, всі чоловіки це повинні зробити вже. Ну і далі розуміти, чи може він виїжджати за кордон чи ні. Так, тобто лише за умови, якщо він може виїжджати за кордон. Угу. Далі, діти, які є сиротами або позбавлені батьківського піклування віком до 18 років і які знаходяться в певних спеціалізованих закладах, тобто в інтернатах, вони виїжджають за наявності внутрішнього паспорта громадянина України або свідоцтва про народження, за наявності наказу або рішення цього спеціального спеціалізованого заходу про
про вивіз цих дітей, так. Погодження військової адміністрації, угу. начальника або заступника військової адміністрації, також за погодженням Нацсоцслужби і також за наявності запрошення приймаючої сторони. Тобто, якщо ці діти вивозяться там на лікування, на навчання, на реабілітацію, ось це такий перелік документів, який дозволяє дітям даної категорії виїжджати за кордон. Угу. Якщо діти, наприклад, влаштовані в сім'ю з патронатним вихователем, то також ще вимагається, ну, перелік він є такий самий, але ще вимагається рішення органів опіки та піклування про передачу дитини в сім'ю з патронатним вихованням. Угу. У всіх інших випадках, якщо вивозиться дитина або одним з батьків, або сторонньою особою за згоди одного з батьків, то виїзд відбувається на підставі закордонного паспорта дитини, або якщо дитина вклеєна в... Точніше, відомості про дитину внесені в закордонний паспорт одного з батьків. Да, якщо вивозяться сторонніми особами, також, наприклад, дідом, бабою, потрібно документи, які підтверджують рідство. Угу. Що це дитина не просто десь там вони так. її взяли, а що це саме їх бабуся чи дідусь і так далі. Так, абсолютно. Тобто ці документи мають бути підтверджувати рідство, що дана особа, яка вивозить дитину, вона є родичем. І має на це право. Да. Так, і має на це право. Ну і дозвіл одного з батьків. Це так. дійсно поліпшення, бо зараз батько може бути на фронті, і не завжди в нього є можливість написати прямо зараз звернення, піти до нотаріуса, підтвердити все це. Може статися таке, що його взагалі нема, ну і так далі. Є якісь такі моменти, які дійсно були складними. Треба було обов'язково мати там змову обох батьків і підписання обох батьків. Зараз мати, якщо є можливість в неї поїхати, є бажання. Вона написала все це, поїхали, все спокійно. Ну, трошечки поліпшення є. Як на мене, це є доволі складним питанням, оскільки, на жаль, з однієї сторони, так, це дійсно поліпшення і це так. дійсно спрощення. Проте, з іншої сторони, на жаль, я не знайшов статистику в інтернеті щодо кількості кримінальних справ за фактами незаконного вивозу дітей, але бувають ситуації, ми говоримо, точніше, ви озвучили, ідеальну ситуацію, да. коли дійсно другий з батьків не проти того, щоб його дитина виїхала за кордон. Угу. Проте бувають ситуації, коли, наприклад, батьки розлучені і там інший з батьків не проживає з дитиною. Угу. І з однієї сторони дана війна, вона є великим горем для нашої країни, але, якщо говорити об'єктивно, для багатьох це стало певним вікном можливостей. Угу. І даний період, він є шансом для інших з батьків вивезти своїх дітей без згоди іншого, ну там, батька там, чи матері на певних етапах. Да. Так, і влаштовувати своє життя за кордоном без врахування інтересів іншого з батьків і, можливо, навіть без врахування інтересів дитини. Саме так, саме так. Я сподіваюся, що таких, ми говоримо з вами зараз про нормальних людей, про людей ідеальних умовах. Ми розуміємо, що війна могла змінити в голові у людини будь-що, а вона, може, і до війни така була, да, тут вікно дійсно відкрилося, як ви кажете, вікно можливостей, вона там чи він вирішили виїхати за кордон, і вони ж дуже часто не питають дитини, абсолютно. Да, хочеш поїхати, не хочеш поїхати, які там стосунки з батьком чи там з матерію. І я сподіваюся, що все ж таки всі ці співвідношення, всі ці моменти будуть вирішуватися, ну, мирно, по-перше, по-друге, все ж таки я, ну, дуже б хотілося, щоб і дітей питали. Бо все ж таки це, ну, дуже важливо, особливо, якщо дитина вже доросла, дитина може відповідати за себе, за те, що вона хоче, як вона бачить себе у майбутньому. До речі, саме зараз Асоціація сімейних медіаторів проводиться доволі цікавий такий семінар щодо дитиноцентриської теорії при
вирішення сімейних спорів. Угу. І зараз, скориставшись перервою в цьому семінарі, я прийшов саме в цю студію для того, щоб освітлити це питання. Тому дійсно будемо вірити, що ці європейські тенденції щодо домінанти інтересів дитини, вони будуть реалізовуватися в Україні. Проте, наприклад, щодо далекого мирного часу, щодо нотаріального засвідчення справжності підписи під згодою батьків на вивіз дітей. Раніше, здається, якщо не помиляюсь, до 2010 року це відбувалося доволі просто. Приходив просто до нотаріуса один з батьків, надавав свій паспорт, говорив, що у мене є такі-то діти. Тобто він міг надати свідоцтво, міг надати копії, але міг навіть цього не надавати. І нотаріус засвідчував справжність його підпису під згодою на виїзд дитини. Ця згода виготовлялася в одному екземплярі, надавалася особі, яка звернулася, і все. Але ще в 2010 році, коли почастішали випадки незаконного вивозу дітей за кордон, то нотаріусів зобов'язали, внесли зміну до номенклатури, зобов'язали зберігати ці заяви з копіями документів 5 років. Тому ця проблема була актуальна, і дуже хочеться сподіватися, що воно не набуде такого широкого розмаху саме в цей період. А проблем при цьому, якщо проблеми виникають, то і проблеми і у нотаріуса у тому числі? Ну так, але якщо нотаріус вчинив все законно і все відповідно до порядку, то ніяких проблем не буде. Ну, звісно, ми сподіваємося, що всі сторони тут і всі батьки з двох сторін працюють нормально і живуть нормально у порозумінні. І вони повинні розуміти, що нотаріус – це теж людина, яка повинна жити і працювати за законом, є закон, і він працює і робить все можливе для того, щоб все було добре. І це відповідальність батьків, щоб вони вивозили, якщо є бажання вивезти дитину, щоб все ж таки вони розмовляли про цьому. Ми розуміємо, що є якісь психологічні моменти, тяжко розмовляти з людиною, там, з людиною, з якою ти розійшлася або розійшовся, але при цьому все ж таки між вами є дитина, яка повинна не бути таким, знаєте, перетягувати як канат, а все ж таки розуміти, що це дитина і майбутнє цієї дитини повинно бути добре. Ще одним моментом, на якому хотілося б наголосити, це те, що в умовах воєнного стану дана сфера дійсно стала доволі динамічною, і все доволі швидко змінюється. До того ж, я вважаю, що це є проблема така трішечки загальнодержавна наша, що таким яскравим і доволі частим проявом правового нігілізму в нашій державі є те, що окрім прийнятого закону, тобто кожен прийнятий закон починає обростати великою кількістю підзаконних нормативних актів, і в кінцевому результаті застосовуються саме вони, а не закон, який має вищу юридичну силу. Тому доволі часто, наприклад, органи Державної прикордонної служби, вони приймають там свої певні там накази, директиви, або просто бувають там усні дзвінки, які трішечки йдуть врозріз з цим порядком перетинання державного кордону. Тому така рекомендація перед виїздом все ж таки телефонувати на гарячу лінію адміністрації Державної прикордонної служби і уточнювати, чи нічого не змінилося. Це дуже добре, дійсно, щоб людина розуміла, що зараз, на жаль, вона не може просто взяти дитину, зібрати валізу і поїхати. На жаль, ми повинні розуміти, що йде війна. Може змінитися будь-що, прямо от вчора ввечері прийняти який дійсно там якийсь підзаконний акт чи телефонний дзвінок до прикордонної служби, в них змінюються всі плани дуже швидко, ви приїжджаєте і не можете перетнути кордон, бо якоїсь чогось не вистачає, якогось маленького підпису. Або звертайтеся за телефонною гарячою лінією прикордонної служби, або до нотаріуса. І впевнений, що у будь-яких там, у багатьох одеситів є знайомі нотаріуси, які слідкують за цими моментами. Знов-таки вони можуть відповісти, да, змінилося, давай підготуємося. І людина може заздалегідь
Звісно, ну, заздалегідь ти не можеш взяти з собою купу таку, всі документи на будь-який момент. Все одно щось може змінитися. Так, дійсно. Ще одна новела, яка виникла, в принципі, під час воєнного стану, не знаю, чи це безпосередньо пов'язано, чи це просто співпадіння. Наступна. Відповідно до нашого законодавства, особа, яка досягла 16-річного віку, вона має право виїжджати самостійно, вільно, без дозволу батьків, навіть одного з батьків. Проте деякі держави, наприклад, там Польща, Молдова, вони змінили правила в'їзду в їх країну. Угу. І вони вимагають згоду від обох батьків навіть щодо осіб, які досягли 16-річного віку. Тобто вони змінили правила в'їзду і особа до 18 років для того, щоб в'їхати в їхню країну, вона має надати згоду від батьків. Тобто наші прикордонники випустять, а там не впустять. Тому потрібно також моніторити цю ситуацію і уточнювати щодо зміну. Поки що те, що відомо мені, це Польща і Молдова. Угу. Проте, можливо, там і інші країни знову можуть прийняти такі самі зміни. Ви по-вчорашньому відправили свою дитину кудись там в Європу, а її можуть просто не пустити, і 16-річна дитина може опинитися у ситуації, коли їй треба щось вирішувати, а вона настільки молода і необізнана, що може просто сама не вирішити. Тож, так. Я дуже сподіваюся, що все ж таки, якщо ви випускаєте свою дитину, або ви знаєте точно на 100%, ви перевірили всю інформацію, що з дитиною, як вона доїде, її хтось зустрічає, і всі документи є з цією дитиною, або ви самі будете їхати з нею. Розумію, не всі батьки зараз можуть, особливо чоловіки, зараз немає такої можливості. 99% чоловіків є, якийсь відсоток людей, які можуть це робити. Я маю на увазі батьків з чоловіків з 18 до там 60 років, да. Знов таки, навіть якщо ви вчора приїжджали, виїжджали і все було добре, і ви батько якому з 18 до 60 років і все було добре, навіть сьогодні, якщо ви збираєтесь їхати, треба все ж таки перевірити. Треба прийти або у ТЦК, або поспілкуватися з нотаріусом, або зателефонувати на гарячу лінію до прикордонної служби. Зрозуміти, чи не змінилося у Франції за годину до того, як ти вирішив, як ти під'їхав до кордону, чи не змінилося щось. Навіть може бути і таке. Знаю такі ситуації, коли людина дізнавалася все, все добре, вона під'їжджала до кордону, а там за годину, за дві, поки от вона їхала до Паланки, 5 годин вона стояла, змінилися якісь правила. І людина повинна була за телефоном вирішувати якісь моменти. Я розумію, що це незручно, я розумію, що це, ну як таке може бути у правовій державі. Треба розуміти, що йде війна, і якісь правила дуже швидко змінюються. І не тільки наші правила українські, правила змінюються і в європейських країнах, які приймають. А чи змінилися якісь правила перетину кордону в бік України? Є батьки, які повертаються до України. Чи змінилося тут з дитиною, якщо ти приїжджаєш? Чи нічого не змінилося? Все, нічого не змінилося. Україна, на щастя, поки що приймає назад всіх своїх громадян, тому нічого не змінилося. Угу. Єдине, що я хотів би ще додати, такий важливий аспект, це потрібно враховувати при вивезенні малолітніх і неповнолітніх дітей. Це мету вивезення. Тобто, якщо, наприклад, на початку війни, особливо коли виїжджали громадяни як біженці, то за законодавством багатьох країн неповнолітня особа не може перебувати без опіки батьків. І тому, якщо, наприклад, вони виїжджали, ці діти, там з дідами, з бабками, з повнолітніми братами, сестрами, то бажано було б одразу оформлювати так звану згоду на опіку. Угу. Тобто, коли батьки дають згоду на опіку в тому, що особа, з якою виїхала ця дитина, вона буде вирішувати всі питання перебування дитини в даній країні. Тобто, там медичного обслуговування, там, можливо, навчання, працевлаштування, оформлення документів переміщеної особи тощо. Скажіть мені, будь ласка, і все це стосується навіть простого туристичного виїзду. Якщо я просто просто дитина їде на відпочинок, це короткотерміновий там виїзд. У вас є квітки туди, так, да, звісно, і цього всього не потрібно. Це якщо діти там мали чи мають намір залишатися тривалий час. Угу. Зверніть на це увагу, будь ласка, батьки. Розумію, що є зараз мами, які виїжджають за кордон у туристичні поїздки, беруть з собою
у дітей. Тут інші питання. Ну, знов таки, якщо ви навіть так збираєтесь там на тиждень виїхати, треба обов'язково перед цим поспілкуватися з фахівцями, зрозуміти, чи нічого не змінилося. Ну, знаєте, як то кажуть, береженого Бог береже. Ну, і якщо ти знаєш свої права і свої обов'язки, перевір, чи не змінилися твої обов'язки. Бо дійсно може щось змінитися. Ну, особливо, якщо ви збираєтеся їхати з дитиною не в туристичну поїздку, виїжджати за кордон і там провести більш ніж тиждень, там місяць, півроку і так далі, треба знов-таки підійти до нотаріуса зі всіми документами, подивитися, чи все у вас є, чи все добре, чи треба щось там відновити і так далі, чи дозбирати. Ну і потім зрозуміти, які правила в'їзду до іншої країни. Тож на все це треба звертати увагу. І дякую нотаріусам, які продовжують працювати і розповідати нам ось про такі дуже важливі нюанси, яких люди, які не виїжджають, можуть і не знати навіть. Дякую вам. Дякую, що запрошуєте. Микола Журавель, приватний нотаріус Одеського міського нотаріального округу, сьогодні в нашій студії. Дякую вам. Тримайтеся, українці. Залишайтеся з першим міським. Ми зустрінемось з вами вже незабаром. Знаєте, що все 100% буде Україна.